Юлия Тимошенко видит себя на политическом олимпе, даже будучи за решеткой. Ей трудно смириться со статусом игрока не основного состава. Так считают политологи. Саме те, що вона ще тут кінця не розуміє, які ми з вами, за якими правилами відбудеться кампанія, вона і тягне з цим от меседжем, що треба вже висувати єдиного кандидата. Її не покидає надіжда, що іменно вона, як лідер батьківщини і як лідер опозиції, може приймати участь в президентській кампанії. І уступати лідерство в опозиції Кличко вона сьогодні не желає.